Вітаю у студії новин Василь Скрипка. Відкрите бігове тренування як підготовку до франківського півмарафону проведуть сьогодні на німецькому озері у Івано-Франківську. Розпочнеться захід о 19-й годині та триватиме півтори години. Більше розповіла співорганізаторка франківського півмарафону Ірина Лонич. Її проводить Володимир Юрчук, майстер спорту, разом зі своєю дружиною. Структура тренувань відбувається наступним чином. Спочатку йде розминка, потім бігова частина. Тренер Володя або Оксана дивляться на загальну підготовку спортсменів. Відповідно до кожного індивідуально кажуть, кому скільки бігти. Якщо там хтось трошки старший, то трошечки менше біжить. Якщо людина вже з досвідом біговим, то відповідно біжить. Після того відбувається заминка спеціальної бігової вправи, розтяжки, загальне групове фото і на цьому тренуванні завершують. Від ураження блискавкою вчора загинула 43-річна жінка. Подія трапилася у селі Велика Тур'я Долинського району. Управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської облдержадміністрації повідомляє, що жінка була у полі, коли настала гроза. Повний текст рішення щодо зміни запобіжного заходу Ельдару Останову оголосили вчора у Івано-Франківському апеляційному суді. Нагадаю, 24 липня суд змінив запобіжний захід підозрюваному у вбивстві болгарської студентки Ельдару Останову із тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт на 2 місяці із носінням електронного браслета. Більше в сюжеті Андрія Паньківа. Оголосив текст суддя-доповідач Андрій Малеєв. Він зачитав, що суд посилається на попередні рішення Конституційного суду та Європейського суду з прав людини. Серед аргументів підтримку рішення у справі Ельдара Останова назвав порушення термінів розгляду справи, а також те, що обвинувальний акт прокурор склав із неточностями та не надав переконливих аргументів стосовно продовження попереднього запобіжного заходу. Рішення суду стосовно обрання запобіжного заходу Ельдару Останову таке. Прибувати за першим викликом до суду на визначений час. Не відлучатися з населеного пункту за вказаного житла, в якому зареєстрований проживає чи перебуває без дозволу суду. Повідомляти заздалегідь суд про можливу зміну свого проживання, місця свого проживання. Утримуватись від спілкування зі свідками подвіру кримінального провадження. Не відвідувати місця визначені судом, носити електронний засіб контролю. За словами Андрія Малеєва, донедавна апеляційний суд не займався такими справами. Прокуратура подала клопотання до суду, оскільки на час зміни запобіжного заходу в поліції не було електронного браслета. Суддя відповів на це так. Якщо держава не має достатньої кількості засобів електронного контролю, це не означає, що суди не повинні виконувати закон. Виконувати прямі приписи закону. Після цього почалося засідання стосовно клопотання, яке подала прокуратура. На засіданні прокурор відмовився від роз'яснення ухвали суду, оскільки підозрюваний мав на собі електронний браслет. Суд закрив апеляційне провадження. Адвокат Ельдара Останова так прокоментував зміну запобіжного заходу для свого підзахисного. Я був правий, чому? Тому що я тут бачив, що всі ухвали, які були до цього, вони однакові, ідентичні, жодних нових підстав, мотивів, ризиків сторона прокуратури державного обвинувачення не наводила. Прокурор Сергій Боровик повідомив, що однією з причин великого терміну розгляду справи є часта зміна складу захисників та часта відсутність перекладача. Стосовно неправильно складеного обвинувального акту прокурор відповів. Апеляційним судом розглядалися ухвали суду першої інстанції, коли, до прикладу, прокурором повертався обвинувальний акт, якраз через те, що вказано те, що особа не обвинувачується, а підозрюється. І буквально з того, що я безпосередньо за результатами моніторингу реєстру судових рішень знайшов, це близько 3-4 рішень, де апеляційні суди, наш Івано-Франківський апеляційний суд, касує ці ухвали суду і прописує, що це не є істотним порушенням Кримінально-процесуального кодексу, зокрема статті 291, в частині того, що особі не висунено обвинувачення. Нагадаю, вчорашнє судове засідання перенесли, оскільки на той час суд не був ознайомлений із повним текстом рішення апеляційного суду стосовно зміни запобіжного заходу. Студентка з Болгарії Дішлі Елізія зникла в ніч на 1 червня 2017 року. Її тіло, запаковане в валізі, було виявлено через 12 днів у ставку села Світанок Рогатинського району. За підозрою умисного вбивства поліція затримала студента з Туркменістану, одногрупника потерпілої Ельдара Астанова. 14 червня 2017 року Івано-Франківський міський суд обрав для підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Андрій Паньків, Роман Булелик, ЮА Карпати.
В мене поки усі новини на цю годину. Для вас працював Василь Скрипка. На все добре.